вітаю товариство, говорить, що корупція вбиває надію, вбиває віру. Корупція вбиває економіку і практично знищує життя повноцінне кожного з нас. Тому сьогодні ми говоримо про корупцію як одну із негативних явищ, які не консолідують народ, які роз'єднують народ, які підривають довіру до держави. Сьогодні наш гостях Кутний Роман Антонович, громадський діяч, майдановець, голова правління Всеукраїнської громадської організації «Народний антикорупційний нагляд», які своєю організацією надають консультації, юридичний супровід, представляють права громадян в судах, здійснюють громадський контроль та нагляд силових судових органів. Люди, які розуміють, що без позиції того, що корупція має бути знищена, верховенство права має зайняти головну наглядову позицію і стати головним регулятором відносин в громадянстві, побудувати сильну державу неможливо. Роман Антонович, будь ласка, трошки про себе. Як дійсно корупція сьогодні нищить Україну? Що потрібно робити для того, щоб побороти корупцію? І наше, звичайно, традиційне запитання – це що таке національна ідея для вас? І як вона має сьогодні дійсно консолідувати народ? Я народився в 1956 році у Львівській області, працював за кордоном 10 років, де побачив, як живуть люди, як працюють, як віддихають. І тому я в 2011 році відкрили ми Львівську обласну громадську організацію «Народний антикорупційний нагляд». Через 2 роки ми створили вже всеукраїнську на базі всієї України. І на даний час у нас 25 області зареєстровані в юстиції і по району починаємо реєструвати. Національна ідея наша, я бачу, що таке корупція. Корупція – то коли людина, і навіть національна ідея, коли людина живе в державі, де, по-перше, цінить закон, цінить духовність свою, люблять один одного і поважають. І коли ми будемо знати, що кожна людина не буде давати хабарі, тобто не давати, не купляти нічого, не продавати нічого, то туди може бути ще якась перекваліфікація нашої України. Але я би хотів наголосити, що корупція у нас починається з народження дитини. Коли дитина народжується, йдуть в роддом і вже дають гроші. Потім хрестини. Після хрестин людина йде в дитячий садок, теж гроші дають, до школи гроші. Оце треба буде міняти нам з вами. Ми як молода громадська організація, і другі останні, думаю, партії нормальні, патріотичні, які будуть мінятись системно. А системно, щоб поміняти, треба просвітницьку роботу проводити з народом в кожному селі, в кожному районі, в кожній області кожна людина повинна знати, що вона живе тут, в державі, де хаос, корупція, клани. Тому ми своїми руками самі розкрадаємо, розбиваємо, нищимо свою державу. Я тут живу, тут батьки мої жили, діди. Я не хотів би жити в цій державі, де, куди не кинься, всюди гроші. Коли реформи. Хіба реформу можна зробити за один прийнятий закон? Реформа може йти 5, 10, а то і 15 років, якщо нормальна реформа. А реформа медицинська. Я згоден, що безплатного нічого немає, і сир мисоловців безплатно немає. Але повинні зробити, що прийти до лікаря коштує там 3 гривні, там тут коштує 4 гривні, 5 гривень, і людина буде знати, що йде в будь-яку організацію, чи в медицину, чи в школу, чи в другі якісь організації. Вона знає, що там висить прейскурант, вона заплатила і чесно отримала свої довідку, консультацію, чи ще щось. Зрозуміло. Ми знаємо, що ви дійсно боретесь з багатьма явищами, як зі сторони прокуратури, суддів,
правоохоронних органів Міністерства внутрішніх справ. Знаємо, що багато судових рішень ви виграли на користь громадян. Як ви думаєте, в чому головна причина корупційної складової? Саме головне – все залежить від людей. Я би ніколи не критикував чи поза очі комусь говорив, що цей поганий. Всі ми українці. Зараз вже нема тому, кого на кого спирати, на москаля, на другого, третього. Зараз начальники міліції районні. Я візьму райони. Коли ми звертаємося в район, до начальника міліції, чи в районний суд, чи в районну прокуратуру, чи в СБУ, вони повинні вирішити питання в районі. Щоб людина не йшла в область, їхала, чи їхала в Київ просити допомоги президента. Президент тим не має права займатися, взагалі не має права. Я би ще потім за президента я скажу, зачим йому прокурора назначати, зачим йому начальника СБУ, президента України назначати прокурора. Для чого то? Президент повинен представляти Україну як гарант Конституції. Він дипломатичний. Він повинен їздити в другі і представляти наш народ. Але коли ми, народ, вибрали собі президента і зараз говоримо, що він такий-сякий, то хто винуватий в цьому? Народ винен. Президента критикувати, я просто хочу наголосити, Саакашвілі. Я його поважаю. Але він говорить барида. Яке він має право за нашого президента, всенародного, вибраного, говорити такі слова? Чи за любу людину нашого українця? Він не повага, значить, не повага до народу нашого, до нас з вами. Я не дозволю, щоб... Який би він не був президент? Яка би мама не була, то є мама. І не можна її обговорювати, обсуджувати. Мама є мама. Яка би вона не була? І так само президент. Ми собі обрали його. І мусимо терпіти і нести ту тяжку ношу до того, поки не переберемо другого. А щоб переобрати другого, треба думати. І не за гроші, як ми говорили з вами, ні за гроші, ні за гречку, ні за що не продаватися, а обрати всенародно обраного президента, який буде мати 70% населення підтримки. Отуди буде вже президент, який буде працювати на народ. Роман Антонович, давайте ми трошки відхиляємося від теми. Я згідний також, що повага до влади має бути однозначно, тому що будь-яка влада дається насправді Богом. І часто, дійсно, навіть в корупційній складовій ми розуміємо ту історію, що ми також є причетні до будь-якого корупційного злочину. Тому що правильно з вами сказано, йдемо в садок – платимо, йдемо в школу – платимо, університет – платимо, на роботу – платимо, і в кінцевому результаті ми є одна сторона корупційної складової. Друга сторона, звичайно, ті, хто беруть. Що беруть? Ми даємо. Вони беруть. Тому ви правильно системно, говорите мудро, що дійсно ключові мають дійсно бути порядні, професійні, патріотичні люди, які розуміють, що перебуваючи на тій чи іншій посаді, вони представляють, захищають інтереси народу згідно закону. От по національній ідеї ми би хотіли ще знову повернутися, тому що національну ідею сьогодні нам терміново потрібно хоча б якось сформулювати, тому що крім економічної, військової, корупційної, там можна сказати, ситуації такої хворобливої, можна говорити твердо про це, є велике роз'єднання, є велике розпорошення. Як сьогодні можна об'єднати народ якоюсь фразою правильною, цінністю, для яких ця цінність буде дійсно прийнятна, і люди скажуть, так, я готовий на цій цінності об'єднуватися, я готовий вести діалог, я готовий поступити своїм чимось заради того, щоб ми як один народ, як одна команда могли дійсно будувати нашу країну. Ідею я бачу одну. Одна повинна бути ідея. Візьміть, скільки у нас партій? 400 з чим-то партій. Я дивився, було 380, зараз десь 420. І не може бути кожна партія свою ідею. Скільки ідей може бути? Ідея має бути одна. Або вільна Україна, самостійна Україна, або Україна без корупції. Я би говорив, що з чого почати? Повинні ми почати всі з себе. Кожна людина повинна думати, як її жити далі, з ким її жити,
І що вона повинна робити? Якщо вона бачить, що одна партія, я за партії не хочу говорити, але обіцяють, говорять, раз при владі, другий, третій раз при владі, і ніхто нічого не робить. Зараз, я би вам так сказав, відкрито, чесно, 4 роки назад революцію зробили люди прості. А до влади прийшли, зараз я можу з чистою совістю назвати негодяї. Знаєте чому? Ну як може людина стояти на Майдані, виганяти Януковича, ну образно, виганяти попередника і зараз говорити, порушувати регламент Верховної Ради? От ви мені скажіть, як я, голова Верховної Ради, зайдіть, прийдіть, проголосуйте 10 разів. Неповага до нас, до мене, до людей. І ми повинні сказати, стоп, стоп корупції, стоп тим людям, які прийшли до влади. Вони ж прийшли до влади, вони ж революцію не робили, а вони... А чому Парубій прийшов? Янукович вийде, чекай, я вас перебив. Янукович вийде, а зараз говорить, Парубій вийде, а він боїться. Значить, щось він не хоче з людьми говорити. Зрозуміло, Роман Антонович, тобто все ж таки порядність людей... Порядність, має чесність, справедливість. Якщо ми всі будемо чесні, справедливі і порядні, тоді можна щось подумати і з кимось йти. Я зараз не бачу, ви розумієте, от, якщо прем'єр-міністра Єжов зрадник, зараз Рубан зрадник, то я зараз дивлюся кругом мене кожен третій зрадник. Так виходить. Я боюся навіть з кимось мати якусь справу. Зараз треба провіряти всі українців. Розумієте, ну як вам сказати, Україна то є велика. Я був у світі, я був і в Франції, і в Англії, і в Португалії, Іспанії, в Росії колись давно. Такої, як Україна, немає землі. Ліса. Навіть воздуху такого немає, як в нас тут на Україні. І я як людина, вода. Українець і вода, я патріот, я своєї патріот держави. Я ніколи не зраджую її, як люди зраджують. Поїхали, продали за гроші. Мені давали гроші, я не брав і не буду брати. А знаєте чому? А тому мені в 63 роки мені не треба вже гроші. Я маю хату, маю дружину, маю дітей, внуків. Я хочу, щоб вони жили в цивілізованій країні, хоча й би, де буде гідна зарплата, гідна пенсія, гідне обслуговування, як на транспорті, ну, на всіх видах транспорту. Соціальна сфера. Соціальна сфера. От туди ми можемо щось зробити. А щоб зробити реформу, зараз любу реформу, то треба час. Не за один день, що ми прийняли, все, ми зробили реформу. Та що ви зробили? Реформа робиться руками, руками. Так само, як людина формується з дитячого садочка і до самого інституту. Ото реформа. Реформу треба пройти всі шабельки. А що? Ну, закон прийняли. Ну, тих законів поприймали, а ніхто їх не виконує. Ніхто не дотримується закону. І ми ще не договорили, коли в районах, в областях запрацює наша влада, чесно, коли людина прийшла і до любого говорить, поможіть. І він розібрався, і двом людям, ну є все, заявник і скаржник. Якщо він їх звів, домовилися вони, розібралися, випили, як то кажуть, чаю, зроблена робота. А то не така легка робота. Я зараз, ну, до нас звернення різні йдуть, і позапоріжський, позаодеський, і львівський, ну в всіх областях. То дуже трудна робота з людьми. Кожна людина має свій підхід. І з кожною людиною треба знайти мову. І тому ми зараз от, на даному етапі реєструємо всі райони. В кожному селі будемо проводити просвітницькі роботи і будемо людям говорити. Я хочу, наша команда, вибирати кандидатів в депутати. І люди повинні сказати, от з 10 одного вибрати. Як? Ну давайте зберемо в районі, на стадіоні людей і скажемо, от Іваненко, Петренко, Сидоренко, шановна громада, ви хочете Іваненка? Ні. Петренка? Ні. Так. У стані зійшли сцени, Сидоренко стоїть і говорить, я буду робити для вас не дороги і не світло, а буду приймати закони, буду спілкуватися з вами. Народний депутат робить дороги, ви мені скажіть, то що тут? А де туди облавтодор, Укравтодор? Якщо народний депутат буде ходити в прокуратуру, захищати когось, колегів, друзів,
То до чого ми дійшли? Роман Антонович, я зрозумів. Тобто, в вашому розумінні національна ідея – це закон понад усе. І закон понад усе, і просвітницьку роботу з народом треба проводити більшу. То от всі політики, ну, нас там підтримують. Ніхто нікого не підтримує. Гроші підтримують. Якщо вибори, то все, йде гроші. А от коли ви поспілкувалися в одному селі з 10 людьми, розказали, я хочу зробити, щоб ви жили файно, щоб кожна вулиця була заасфальтована, щоб в кожній хаті був каналізація, щоб світло горіло. От тоді ми скажемо, ми живемо в 3-му тисячолітті, де все зроблено, що людина вийшла по труд, в селі прийшла по труд. В нас є зараз села, де в Гумовця не пройдеш. Фірою не приїдеш, їдуть по полю, щоб об'їхати село. Добре, Роман Антонович. Чекайте, люди вже по місяцю ходять пішки, а ми по землі своїй рідній не можемо в Гумовцях пройтися по вулиці. Оце біда. Зрозуміло. Роман Антонович, насправді дуже така важлива тема, яку ми з вами підняли, тому що корупція дійсно убиваючи мрію, віру, надію, убиває, в принципі, і економіку, і майбутнє дійсно нашої країни. Що б ви хотіли сьогодні побажати нашим глядачам? Я би хотів ще прочитати таку нашу народну антикорупційну. Корупція – це гібридний політично-криміналістичний злочин проти власного народу і власної країни, який вчиняється державними посадовцями в інтересах олігархічних кланів шляхом узурпації влади народу через обман. Хочу побажати всім громадянам нашої держави, одумайтеся, не приймайте рішень за гроші, за гречку, думайте і вибирайте фахівців, щоб фахівці були при владі міністрами, прем'єр-міністрами, президент, щоб вони працювали не на власну кишеню, а на власний народ. Слава Україні! Приєднуюсь до таких сильних слів. Дійсно, корупція – це завжди є той, хто дає, і той, хто бере. Тому не породжуємо разом корупцію, будьмо принциповими. І пам'ятаємо, для того, щоб побудувати щось велике, не маємо права сьогодні купитись. Заради наших онуків, дітей, нашого роду і нашої, звичайно, держави. Дякую, Роман Антонович. Дякую. За таку розумну розмову. Дякую вам. Дякую.